Мої вітання всім глядачам 12 каналу. Як бачите, ми працюємо наживо і напередодні Міжнародного дня захисту дітей, який буде уже завтра, 1 червня, маємо нагоду проговорити про дітей, про внутрішньо переміщених діток, які приїхали до нас на нашу Волинську область, зокрема про наших волинян. Про це і не тільки, до речі, про складні ситуації, пов'язані з цими дітьми, маємо нагоду розпитати у людини, яка знає про це значно більше. Наживо у студії 12 каналу Інна Остапович, начальниця сектору ювенальної превенції Головного управління Нацполіції Волині. Мої вітання вам, пані. Доброго дня. Ви знаєте, дійсно, я знаю, що ви повернулися з заходів, де якраз і збирали діток внутрішньопереміщених, і для них от вже напередодні організували свято, де ось могли проявити, знаєте, і теплоту, і увагу, тому що дійсно завтра такий день дитини. Хоча ми його відзначаємо, ось як не прикро, вперше, ось в таких умовах дуже глобальної війни, хоча вона триває вже 8 років, але наші діти, як ніхто, відчувають ці звуки сирен зараз. Як воно було з тими дітками сьогодні? Ну, 1 червня щороку ювенальні поліцейські долучаються до неї, організовують саме ці заходи, Дня захисту дітей. А цього року вирішили все-таки не так вже масово ці заходи проводити, тому що є і загроза. Ось наше основне завдання поліцейських – це зберегти життя і здоров'я наших дітей, ну, звичайно, і дорослих громадян. Тому ми вирішили відвідати дітей внутрішньопереміщених, які ну, з місць проживають, із місць активних бойових дій проживають в нашій області, відвідати діток, які на складних життєвих обставинах, разом з тим подарувати подарунки і зробити свято для поліцейських, батьки, яких загинули під час виконання своїх службових обов'язків чи в зоні проведення терористичної операції. Ну, тобто в нас буде ще пару днів, ми ці будемо заходи проводити, але сьогодні вже ми так якби стартанули, зробили такий офіційний захід. Ми об'єднали два дитячих садочка із однієї громад нашого Луцького району. Було, ну, напевно, більше 40 дітей, і батьки були, і батьки приймали участь в цих заходах. Свято було проведено наступним чином, це були проведені і веселі старти, і конкурс був малюнка, і були залучені кінологи, виступ був показовий собак. Собаки дуже сподобались нашим діткам. І вони, до речі, зараз після паса патрона, знаєте, увага до службових собак дуже прикута. Кожен мріє мати собі службового собаку патрона вдома. Так, да, було трошки музики, кульки були, і такі бульбашки були. Ось, і на скакалці пригали, і поліцейські приймали участь, і віджималися. Ну, тобто було весело. Весело досить гарно ми провели час, і вибухотехніки були, знімали це все, і показали дітям, як працює дрон саме, як він проводить зйомки, як взлітає. Батьки дуже дякували, казали, що приїжджайте почастіше проводити для наших дітей ці заходи, тому що ну, це важливо. Саме в початки війни ми вже приїжджали в ці дитячі садочки. Ми, якби, головне... В цих дитячих садочках, я так розумію, якраз є діти, які живуть групами разом з батьками. З батьками, своїми, да, так? Да, да. Це місця такого масового поселення, компактно, не поодинокого. Масово, так, да. Вони там живуть з батьками, і ми вже в березні перший раз відвідали. Це було дуже важко психологічно, там були якраз люди із Ірпіня, Бучі, Бородянки, Чернігова. Чернігова із Миколаєва були. Ну, дуже було важко психологічно з тими і дітками працювати, тому що спочатку якби така була ну, напружена ситуація, але потім ми це все об'єдналися і зробили хороші заходи, і психологічно дітки відпочивали. Звичайно, приходилось і батькам допомагати, зокрема, мама там одна дуже плакала, але вже після розмови з нею, коли наголосили, що ви повинні бути сильною, тому що ваша донька і син дивляться на вас і бачать, що ви так це все переживаєте, відповідно, і вони не будуть тої мати внутрішньої сили, щоб це все перебороти, цю біду в собі. Ви знаєте, я так розумію собі, що все ж таки і ваш сектор безпосередньо поліції теж перелаштував роботу. Ну, от по-іншому ви зараз працюєте із цими дітьми, тому що додалася категорія дітей, які знають, що таке війна. Ось вони її бачили, тому що ви називаєте і Бородянку, і Бучу. Вони знають, що поруч в їхньому місті вже розбомбили квартиру, але дай Бог, там є куди повертатися. Я знаю, що дітки окремо повернулися. Чи важко було ось це перелаштування всіх працівників і вас, зокрема? Було важко, коли ти заходиш до цих людей. Ну, реально, в мене був, наприклад, у нас всіх тишина. Ми не знали, як розпочати цю розмову, але десь таке внутрішнє оце підштовхнуло, і цей діалог налагодився.
і обмінялися номерами телефонів, і навіть деякі, Наташа є така, яка була з дитинкою, сонячною дитинкою, телефонує до сих пір із Бородянки, розповідає, як вони зараз відновлюють свій будинок, ось що в них там відбувається. І так само повернулися і Катерина так само з хлопчиком теж телефонують. Юлія повернулася і в Ірпінь теж телефонує, розповідаючи, пише повідомлення. З святами вітають. І зараз, то, звичайно, тут проживає вже інший заїзд цих переміщених осіб. От, до речі, яка їх кількість всіх разом, цих діток? От волиняни, може, і не знають, ось є кількості дітей внутрішньопереміщених в нашому краї? Майже 14 тисяч дітей в нашій області, да, внутрішньопереміщених. Всіх разом? Да, всіх разом. Це і ті, що компактно проживають, і ті, що десь по сім'ях проживають. Це ті, що заявили про себе, що вони внутрішньопереміщені особи, ті, що стали на облік. А 1500 дітей приступило до навчання. Безпосередньо в наших луцьких школах. Чи є ті, хто вже стояв в області? Чи той, хто стояв на обліку в інших населених пунктах, так ось розуміємо, там, в інших областях, і тепер ви ними тут займаєтеся, або ж відстежуєте, як вони мігрують на території Західної України. Чи є все ж таки з неблагополучних сімей, чи от як ви дивитесь на загальну картину тих, хто приїхав до нас? Ну, звичайно, що різна категорія людей поселилася в нашій області, і ті, що опинилися в складних життєвих обставинах. Але в зв'язку з військовими діями, на мою думку, кожен із нас зараз опинився в складних життєвих обставинах. Ось, звичайно, що ювенальні поліцейські, поліцейські офіцери громад, і дільничні офіцери поліції, і група реагування патрульної поліції. Ми всі об'єдналися, і всі можливості, в першу чергу, у нас були спрямовані на надання допомоги. Тобто, на вивчення потреб цих переселенців, що для них потрібно. Тому що я сьогодні була, спілкувалася з однією жінкою, вона каже, допоміжіть з житлом, тому що, ну, все рівно зараз ми, каже, проживаємо, це тимчасово, потрібно шукати житло, каже, а в мене немає нічого. Тобто, нема куди вертатися, звісно, що і так нема куди вертатися, тому що це Донецька область, зараз там проводяться активні військові дії, ведуться, нема куди вертатися, у нас двома дітьми і... Ну, це вже надто складний життєвий обстан. Тобто, люди залишилися без житла, і їм потрібно в першу чергу допомагати. Звичайно, є і правопорушники, що порушують законодавство, що, звичайно, зловживають і спиртними напоями. На жаль, є і такі. Ось, можливо, десь вони в такий спосіб, як вони кажуть, ми такий спосіб себе розвантажуємо. Ну, це не є вихід із положення. Звичайно, тут вже потрібно працювати і спілкуватися. Залучаємо і психологів, до речі, нас із Запоріжжя теж до нас переїхала психолог така, Заєкіна, вроді би, дає прізвище, я з нею спілкувалася по телефону, дуже хороший психолог, ми зараз її залучаємо до опитування, якщо, наприклад, десь там відбуваються злочини відносно дітей, то ми залучаємо її для роботи з дітками, ну і, звичайно, залучаємо для роботи з дорослими. Тому що почастішали випадки втеч дітей із дому. Ось, до речі, Обзор згадаємо. Нещодавна історія була так, ось в Обзорі, де дівчатка пропали ввечері, так, вечірньої пори. От наскільки от, дійсно зараз часто в умовах війни діти просто собі, знаєте, без нагляду батьків можуть піти собі і не повернутися. Ну, а це вже далі робота поліції. Ну, звичайно, конфліктні ситуації вдома. Плюс десь своє таке «я». Звичайно, що теж війна тут вдалося. Звичайно, що вдалося війна. Це психологічний стан дитини. Ми навіть дорослі не завжди своїми емоціями так можемо володіти. Кожен же ж по-своєму це все переносить. А дитина, вона, ну, в рази вразливіша від дорослих осіб. Ми ж навчилися, да, своїми емоціями керувати. А це дитина. Дитина, і вона не захищена. Чи вдається відшукати тих, хто пішов, і як швидко реагують? Безпосередньо тут залежить вже ж і від поліцейської громади, правильно? Як швидко підключаться усі органи? Невідкладно. Чергова частина надає орієнтування всім нарядам, групам реагування патрульної поліції, дільничному офіцеру поліції, ювенальному поліцейському, слідчо-оперативна група виїжджає на місце події. Тобто, коли надходить повідомлення про безвісти зникнення дитини, негайне реагування поліцейських на встановлення місця знаходження дитини. Ну, от нещодавно був такий випадок, нас хлопчик шестирічний залишив місце проживання. Сусідка виявила, що немає дитини вдома. Зателефонувала на лінію 102. Виявилося, що хлопчик просто пішов з будинку. Мама 2 роки тому померла від онкології, тато
зловживають, ну як зловживає спиртними напоями. Випив. Ось, на другий день не теж, звернув уваги. Да, заснув, ну, дитина 6 років встала з будинку і пішла. Звичайно, що повідомили тітку, хоча й проживала з ними і бабуся. Бабуся зараз знаходиться на лікуванні, ось за межами області. І тому, відповідно, дитина безконтрольна вийшла собі, де й пішла, розумієте. Сусідка зайшла в будинок, дитини немає. На другий день теж саме. Ну, знайшли родину батька, ось. Забрала тітка рідна того хлопчика. Чекає. А як вдалося відшукати? Вдалося відшукати його, так, того хлопчика? На другий день просто приїхала тітка і бачить, що брат її, ну, випивши, в стані алкогольного сп'яніння лежить. Вона забрала малого з собою в сусіднє село. А знову ж таки сусідка зайшла, да, перевірити, як там, що там відбувається в сусіда. Така бачить, що дитини, да, немає, зателефонувала на лінію 102. Хоча, ну, це добре, що люди реагують, от погодьтеся, так? Люди все ж таки звертають увагу, бо чужих дітей не буває. Раптом така ситуація, люди реагують. Це дуже добре, коли є такі от люди, які справді дбають про життя і здоров'я дитини, тому що шестирічна дитина могла статися з тою дитиною будь-що. Навіть піти до ставка, спотикнутися і втопитися. Ось так, вам надзвичайна подія, да, з дитинкою. От ви знаєте, я от одразу з приводу звернень громадян, от навіть ви сказали, так, про кількість дітей і внутрішньопереміщених осіб, якщо є ситуації, тому що багато приїхало підлітків, часто ж треба знайти і контакт, а зараз будуть літні канікули, може в декого виникнуть якісь, знаєте, моменти притирання, налагодження зв'язків. До вас можна звертатися з таким? Ми всі розуміємо, так? Всі ж, всі живуть в таких умовах нині. Часто хтось сприймає тих, хто приїжджає, хтось не сприймає. Ну, такий вже нині час. Ну, звичайно, в кожному районному відділі управління поліції є сектор ювенальної превенції. Там працюють інспектори ювенальної превенції. Яких не варто боятися, до речі. Не варто боятися, тому що це ті поліцейські, які саме працюють із дітьми. І навіть якщо десь там потрібно консультація, і потрібно... Дуже багато випадків бувало таких, що діти самі приходили і радилися з нашими ювеналами, як поступати, конфлікти відбуваються з мамами, з татами. Ну, тут вони... У нас багато працівників працює, які вже більше 10 років працюють. Тобто вже вони з такою колосальною практикою, розумієте, вони насправді якби, ну, допомагають дітям. І до початку війни в нас відбувалися такі, якби, ну, дні відкритих дверей відбувалися, або, наприклад, відбувалися дні прийому на громадян, або, зокрема, саме дітей. То тому воно і надалі практикується, в будь-який момент, в будь-яке відділення поліції можна зайти, запитати ювенального поліцейського, дітям зразу нададуть допомогу, кваліфіковану допомогу. Різні бувають ситуації. Інколи навіть дитина може звернутися і інкогніто. Є і дитяча гаряча національна лінія, що теж можна звернутися на неї. Все працює, незважаючи на воєнні дії, все працює, все залишилося в дії загалом. Але от ви знаєте, все ж таки, от цей період, от понад 90 днів війни, чи є такі, знаєте, тривожні дзвіночки, це стосується наших волинських сімей, де почастішало насилля над дітьми, де почастішало, можливо, навіть невиконання батьківських обов'язків, де застосовуєте ви адміністративну відповідальність до таких батьків, як ви проаналізуєте ситуацію? Тому що ваша сторінка у Фейсбуці всіяна фотографіями і ваших ювенальних поліцейських Володимир-Волинського району, інших районів, де фотографуються із дітьми, які в неналежних умовах проживають. Як ви от загально оцінюєте картину? Так, на початку війни діти повернулися із спеціалізованих навчальних закладів. Це майже 400, це майже 500 дітей повернулося до спеціалізованих навчальних закладів. 461. Повернулися додому. Так, да, додому. Ну, розумієте, це повернулися діти із сімей, що подають складні життєві обставини, із благополучних сімей. Тобто, кожну цю дитину було завдання перевірити за місцем проживання, спільну службу у справах дітей, перевірити умови проживання. Звичайно, є і проблемні. Є проблемні сім'ї, де і притягували до відповідальності батьки по 184 частина 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, на жаль. Ось бували такі випадки, що і насильство було, де відчим побив свого пасенка, і хлопчик змушений був втікти з дому, а як потім виявилося, він попередньо вже неодноразово втікав, і ночував на блокпостах, і ночував сусідів на горищі. Це все відбувалося із-за того, що просто його відчим бив вдома. Відбувалося домашнє насильство. Вдалося застосувати якісь міри покарання? Зараз, це було нещодавно, це було повідомлення
позавчора, да, в неділю було повідомлення, зараз розглядається питання, це звернення згідно закону України про звернення громадян, там буде складено протокол про домашнє насильство, однозначно, тому що там всі факти підтверджені, те, що відбувалося домашнє і психологічне, і фізичне насильство. Ну, відповідно, там вже далі відчимо буде поставлено профілактичний облік. Тобто, все ж таки, можемо говорити, що тенденція трішки така збільшена зараз через напругу в суспільстві. Ну, не можна сказати, щоб вона збільшена, але вона і не зменшена, розумієте? Роботи вам вистачає. Звичайно. Ви знаєте, є один такий момент, ми будемо зараз говорити далі про порятунок одного хлопчика, якому сприяли, зокрема, ювенальні поліцейські Волинської області. Йдеться про порятунок хлопчика з Чернігівської області, який опинився у Білорусі. Там історія дуже довга і про неї є, до речі, на сторінці ювенальних поліцейських Чернігівщини, але якщо коротко, взагалі, ну це просто важко повірити. Це, знаєте, як дивишся фільм, коли читаєш історію, яка трапилася реально під час війни в Україні. Про цього хлопчину. Да, колега з Чернігова Оксана зателефонувала, каже, їй потрібна допомога. Чи можемо ми повернути з Білорусі хлопчика, якого викрали орки? У мене була мовчання, кажу, а як сталося? Ну, коли вже з'ясували, був артобстріл. Якраз він попав під той артобстріл, був важко поранений. Всі перебували тоді в приміщенні, да, приміщенні, в підвальному приміщенні школи, тоді вони рятувалися там від того артобстрілу під час, і зайшли до них в приміщення військові, да, військові, російські військові, забрали того хлопчика з собою, ну, ми не знали, куди його забрали, потім вже в засобах масової інформації Оксана виявила, що медсестра з Білорусі пише, що до них, що російські військові привезли хлопчика тяжко пораненого, назвали, як його звати, що сам він з Чернігова, що шукають родичів. Через засоби масової інформації, через Фейсбук віднайшлася сестра. Відповідно, ми вже з'ясовували, як можна потрапити на територію Білорусі, з міграційною поліцією це питання обговорювали. Ось. Потрапила вона туди через Польщу, тому що через кордони України вона не змогла туди потрапити. І вже, відповідно, дитину повертали білоруські волонтери через контрольно-пропускний пункт до Манове. Звичайно, що дитина була трошки злякана, перелякана, тому що коли перейшовши кордон, знову поліція, він не розумів, що відбувається. Але наші ювенальні поліцейські, вони ж професіонали, вони зразу знайшли з хлопчиком контакт. І вже вони з Доманова відправились до Коваля, в Ковалі вони відпочили. Ввечері їх посадили на поїзд київський, Київ, Коваль, Київ. І вже там в Києві вже їх зустріли поліцейські з Чернігова. Дуже довго ми переживали, чи в нас вийде повернути цього хлопчину, чи не вийде. А як він саме то, тих півтора кілометра пройде, розумієте, по тій смузі. А він йшов один? Він йшов з сестрою, а чи не буде заміновано, розумієте, а чи ніякий снайпер не підстріляє, ну, не підстрелить. Постійно на зв'язку була сестра із Оксаною поліцейською, з ювенальною поліцейською з Чернігова. Ну, а вже тут підключилися ви, да, так якраз, да, прикордонна, да, тут область ми, як Білорусь, підстрахували, да, ми зустріли і вже далі його допомогли їм добратися вже до самого Але Києва. Але ви знаєте, тут, незважаючи на ситуацію, ось все ж таки білоруська медсестра дала знати про цього хлопчину. Ну, вона ж могла волонтери, змовчити цю ситуацію. Волонтери там є, які, ну, душою, серцем з нами, ну, не всі ж так хочуть воювати проти України. Тобто вони є все ж таки зреагували, да, і хотіли ту дитину повернути. А ось орки вивезли його туди. Ну, мабуть, що переживали, що помре. Можливо, теж переживали, що помре. На він був тяжко хлопчина. Поранений, тому що в нього були легені, і в нього йшла кров з рота, і він дійсно був тяжко поранений, без свідомості. Я знаю, що він боксер і майбутня зірка боксу. Навіть, можливо, буде в майбутньому представляти гідність і честь України. Ось така історія, фактично зі сльозами на очах, але ви знаєте, військові злочини проти дітей орками тривають. І ось, пані Інно, те, що відбувається напередодні Дня міжнародного захисту дітей, крадуть наших дітей. Що це за злочин? Їх вивозять в фільтраційні табори з Маріуполя. От сьогодні знову чуємо, як це класифікується в кримінальному кодексі, у всіх кодексах світу. Як це називається? Це порушення прав дитини, це викрадення дитини, це злочин кримінального характеру. Ось, звичайно, я хочу зазначити, що управління ювенальної превенції створено чат-бот,
в додатку Телеграм, про те, можна розшукувати дітей, які пропали. Тобто, незважаючи, де знаходиться сама особа, яка може внести цю інформацію, чи за кордоном, чи в Україні. Якщо вона знає, що та чи інша дитина пропала, вона може внести цю інформацію про цю дитину, вже, відповідно, будуть тоді пошукові заходи здійснюватися. Але те, що це геноцид української нації, викрадають, вивозять наших дітей, це порушені всі міжнародні норми, всі правила війни. Мене немає слів, мені важко про це говорити. Це і плюс зґвалтування, які теж можна додати, як міжнародні злочини, які сьогодні мають бути розглянуті, знаєте, усіма, я не кажу про Гаазький суд, але усіма судами світу, але про викрадення порушені це... Порушені всі конвенції, всі права і дітей, і дорослих осіб, всі правила, всі міжнародні конвенції. Як називається цей чат-бот, хто, можливо, не знає? Що є такий чат-бот, як його знайти в Телеграмі? Є додаток «Пошук дітей». Можна зайти на сторінці Ювенальна поліція України, зайти на сторінку у Фейсбуці, і там буде за тим посиланням зайти у чат-бот, і вже, відповідно, там будуть надаватися відповідні запитання, на які потрібно буде надавати відповідь, і вже таким способом можна заповнити інформаційну карточку про дитину, яку хочуть розшукати, чи близькі, чи рідні, чи знайомі. Це стосується дітей, які пропали в період війни, чи взагалі, навіть якщо зник безвісти там на мирні території в нас, умовно? Це стосується всіх дітей, які пропали безвісти. Ви знаєте, от попереду літо, і воно таке тривожне літо. Літо, коли ми всі чекали оздоровлення завжди, з першого числа наші діти йшли на канікули, тепер оздоровлення – це наша перемога, яку ми наближаємо всіма силами. Як ви дивитеся на цей період літній? Тому що ми всі ж розуміємо, багато дітей будуть не на онлайн-уроках, вони будуть на вулиці, у них нарешті закінчуються онлайн-уроки. До речі, що тут би ви сказали? До речі, як я їхала це сьогодні до вас сюди, я прочитала в Телеграмі, я прочитала, що все-таки будуть працювати дитячі оздоровчі табори. Тобто вони в цих областях, де не ведуться активні бойові дії, будуть працювати дитячі оздоровчі табори. Звичайно, можливо, не для масового, знаєте, такого все одно зібрання. От навіть ви кажете про заходи, все ж таки вони з обмеженою кількістю, як і дитсадки Луцька, невеличка кількість дітей. Так, так. Звичайно, тут додаються роботи і нам, ювенальним поліцейським, тут потрібно вже буде співпрацювати з волонтерами, щоб все-таки якісь розваги для дітей придумували. Це, звичайно, і більше звернень через засоби масової інформації про правила поведінки на водоймах, на вулицях, на проїжджих частинах, так, і в пісню «Пору доби», як потрібно себе поводити, і як це потрібно поводити в комендантську годину. Тобто вже це більше така інформаційна буде роз'яснена робота. Але вона буде тривати. Вона буде тримати, вона і триває на постійній основі, в будь-якому випадку, де би не був би там зупинений неповнолітній, йому доводять цю інформацію, що можна, а що не можна. Але ви знаєте, мені здається, оце моє таке власне враження, діти зараз мають більше довіряти поліцейським. Все ж таки, от я до чого веду, ми всі живемо в таких умовах, ми живемо в період воєнного стану, ну погодьтеся, ми мусимо довіряти тим, хто сьогодні є на сторожі закону і права. Як ви дивитеся на це? Навіть сьогодні заходи були, діти мені за це реагують по-іншому. От зараз цей діти період. Діти відкриті і... Ну, бачите, ми вже не вперше до них приїжджаємо, це вже наша, напевно, третя поїздка до них. І вже вони нам стали рідні, вони вже виходять, вже дивишся, та дівчинка підросла, той хлопчик вже трошки підріс. Насправді, діти зараз більше відкриті до поліцейських, більше розповідають свої проблеми. Тобто вони не бояться. Звичайно, що десь там, можливо, поодиночні випадки такі зустрічаються, де батьки... лякають поліцейських. Поліцейськими ще заберуть. Поліцейськими, що зараз ти будеш такий поганий, тебе поліцейські заберуть. Але, як правило, зараз більше діти відкриті, вони розповідають про свої потреби, про свої проблеми якісь там маленькі, десь там щось там, якась там іграшка зламалася, про свої побажання. І сьогодні, дуже було приємно, коли ми дарували діткам призи. А що ви хочете розказати поліцейським? Ну, там вже мікрофон. Ви класні, ви круті, ви там наші захисники. Ну, це справді настільки зворушливо чути такі слова від дітей.
в сторону поліцейських. Ну, ось такими словами ми завершуємо наш ефір напередодні Міжнародного дня захисту дітей. Ви знаєте, дійсно, дітям дуже важлива підтримка, особливо батьків. Ну, але раптом там сталася проблема. Діти, не забувайте, що є куди звернутися. Зокрема, і до представників ювенальної поліції. Нагадаю, Інна Остапович, начальниця сектору ювенальної превенції Головного управління Нацполіції Волині. Я вам дякую за ефір наживо. Терпіння, сил, мужності і перемога буде за нами. Дякую. Перемога буде за нами. Дякую всім, що були з 12-м каналом. Не перемикайте, будьте з нами, відстежуйте наші ефіри, аби знати більше. Ми працюємо для вас наживо, аби передати ці емоції для вас і вкотре наблизити перемогу.